Сину ключі, матері квіти. Міський голова Кам'янського вручив ключі від двокімнатної квартири Ользі Майоровій, яка виховує двох дітей з інвалідністю. Нове житло родина отримала в рамках міської програми надання житла сім'ям, де виховуються особливі діти, які потребують поліпшення житлових умов. Квартиру придбали коштом міського бюджету. Уважаема Оля Юрьевна, сьогодні я хочу від себе, від всіх жителів, від лиця наших депутатів міського совету вручити вам ключі від двокімнатної квартири, яку ми приобретали за рахунок средств міського бюджету. Пожелать успехов вам, вашим дітям, щоб ця квартира була для вас, приносила вам тільки добро і щастя. 4 роки Ольга Майорова очолює громадську організацію «Радість жити», що об'єднує 25 родин Кам'янського, де є діти з особливими потребами. Сама ж жінка виховує двох власних дітей з інвалідністю – сина та доньку. Живемо ми в однокімнатній квартирі, малогабаритній, малосімейці, так як оба дитина мають заболівання по психіатрії, плюс ще додаткове заболівання. Старша дочь дуже страждає головними болями в зв'язку з аномалією розвитку мозку. Младший дуже неугомонний із-за аутизму. Тобто совмісне проживання для них було дуже тяжело. Ми тепер з квартирою. Так, дуже хороша квартира з ремонтом. У департаменті соціальної політики Кам'янської міськради кажуть, стара квартира залишиться за родиною Майорових. З переїздом у двокімнатну і розміщенням на новому місці допоможуть. Підтримуватимуть сім'ю і надалі. У місті діють декілька програм допомоги таким родинам. Є ще програма соціального захисту громадян міста, якою передбачена низка заходів щодо підтримки таких сімей з дітьми з інвалідністю. Також і матеріальна допомога надається. І в цьому році дана сім'я отримала із міського бюджету матеріальну допомогу. Наразі у Кам'янському на квартирному обліку перебувають 9 родин, де виховуються діти з інвалідністю. Допомагатимуть їм, кажуть у департаменті, зважаючи на можливості міського бюджету. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».